Друзі, вітаю вас всіх. Сьогодні 1 січня 2019 року. Сьогодні 110-та річниця з дня народження провідника Українського національного визвольного руху Степана Андрійовича Бандери. Степан Бандера залишив після себе... Я вибачаюсь, мене було прервано. Але то не велика проблема. Степан Бандера залишив після себе величезний слід в історії. Ця людина, можна сказати сміливо, що є відома глобально. І з ім'ям Степана Бандери поєднана національно-визвольна боротьба 20-го століття українського народу, української нації за свою незалежність. Ким був і ким залишається Степан Бандера для справжніх українських націоналістів? Це є особистість і це є символ. Ну, завжди треба пам'ятати, що у людей є свої недоліки, свої слабкості, і треба дуже добре розуміти роль Степана Бандери в становленні руху, в розвитку руху і на протязі свого життя, що ця людина робила. Степаном Бандерою вороги української нації, якби для них це асоціюється з якимись жахливими бандерівцями, які ходили, всіх там різали, всіх вбивали, що це були бандити. Насамперед, це бандити, і ця ідеологія, вона по сьогодні жива. Російська імперія колишня, а сьогодні Російська Федерація, офіційний курс був не каяття в злочинах більшовизму, не каяття в злочинах комунізму. І це відрізняє дуже сильно росіян, які підтримують цей курс, від, наприклад, німців. Тому що ми знаємо, що німці також були авторами і підтримували, і йшли воювати і гинули за ідеали нацизму. Але німецька нація покаялася в неправильному курсі, насамперед курсі геноциду, взяла на себе відповідальність. Російська нація відповідальність за злочини комунізму на себе не взяла. І в цьому залишається проблема. Цю ракову пухлину, її не знищено по сьогодні, фактично. До бюста Сталіна біля Кремлівської стіни несуть квіти щорічно. Війська Російської Федерації, коли проходять парадом, вони віддають честь Кремлівській стіні, там, де поховано, наприклад, такого діяча громадянської війни в Росії, як... Я вже не пам'ятаю, як її звуть, але це була єврейка, і в неї була партійна клічка «Землячка». Ця людина разом з угорським комуністом відповідальна за знищення від 60 до 200 тисяч білогвардійців, які добровільно здалися в полон наприкінці громадянської війни на території Криму. За 6 тижнів вони їх фізично знищили, вони їх розстрілювали, вони їх вішали, вони їх топили, вони закопали якісь ями, щоб ніхто їх знайти не міг. І такий жахливий вбивця, немає значення, заради яких ідеалів людина це робила, такий жахливий вбивця по сьогодні, щоб ви розуміли, знаходиться в Кремлівській стіні і усі вояки Російської Федерації, які проходять парадом Красною площею, віддають їй честь. Ви розумієте, про що я кажу? Я кажу про те, що непокаяна ця нація, непокаяний цей народ, і це закладає фундацію для повторення цих страшних злочинів. І
Може, сьогодні ми бачимо масштаб геноциду української нації з боку зовнішнього агресора в багато менших масштабах, але не дозволяйте своїй свідомості бути якби приспаною відносно маленькими цифрами. Явище, воно або є, або його нема. Геноцид, він або є, або його нема. І на сьогодні ми можемо констатувати, що геноцид української нації присутній і він продовжується. При цьому я навіть не чіпляю роль колаборантів кремлівської політики, які знаходяться при владі в Україні. Тому те, що залишив Степан Бандера, воно, яким би історичним і давнім не здавалося, воно залишається дуже-дуже актуальним для того, щоб українська нація вижила, щоб її не було знищено. Степан Бандера був одним з тих, хто на початку руху, ще коли все тільки-тільки розпочиналося, він був молодою особою, який приймав участь в конспіративної роботі, в ідеологічної роботі. Він завзято одразу ж прийняв ідеали визволення української нації до свого серця. І він був одним з найактивніших учасників спротиву. На той момент всі розуміють, що Україна була поділена між Польщею та Радянським Союзом і окупована була обидві сторони. Степан Бандера належав до західної сторони, тобто тої сторони, яка була окупована Польщею. Після акції пасифікації українського населення, так званих, де застосовувалися тортури, фізичні тортури проти непокорних українських селян, насамперед, де людей змушували приймати польські прізвища, і саме в той історичний момент виникло багато подвійних прізвищ, де люди не хотіли все ж таки залишати прізвище своїх предків, і ви можете побачити багато прізвищ, які мають якби подвійні, перше може бути українське, друге більш такого польського, якби форми чи змісту. Ця молода організація цих молодих людей прийняла рішення тоді покарати міністра внутрішніх справ Польщі, що вони виконали. Вони зібрали суд, вони розглянули матеріали і присудили його до страти, до смертної кари. Вони його покарали. І в результаті цього Степан Бандера опинився в польській в'язниці. Він був приговорений до смерті. І я можу помилятися, є більш, скажімо так, детальні біографи діяльності цієї людини. Здається, смертна кара була замінена на пожиттєве ув'язнення. Степана Бандеру ніхто не звільняв з в'язниці. З в'язниці він мав змогу вийти саме тоді, коли польська охорона цієї в'язниці розбіглася хто куди, коли наступали німці. Тобто це було в 1939 році. Степан Бандера приймав активну участь в декларації державності України. На жаль, він з багатьма іншими діячами зробив помилку дуже серйозну, коли він повірив обіцянкам дипломатичної недоторканності і поїхав в Берлін для обговорення цього питання. Тобто їм не треба був дозвіл. Вони, це були люди, які ні в кого дозволу не питали. І в цьому в них треба багато чому повчитися. Вони задекларували державність України. Єдине, що їх цікавило, щоб німецький уряд визнав цю державність. І саме для цього Гіммлер запросив їх в Берлін для цих переговорів з Рібентропом. І вони поїхали в велику делегацію. І фактично вся делегація, після того, як їм було запропоновано відмовитися і офіційно заявити про те, що Україна не буде мати власної державності, а буде лише провінцією Третього Рейху, вони відмовилися це робити, їх було всіх заарештовано, і ці люди –
потрапили в концтабори, деякі з них в цих концтаборах загинули. Степан Бандера знаходився в концтаборі з 41 по 44 рік, якщо не помиляюсь. Ну, може, 40-го. Ну, повторю, біографи перевірять. Ми зараз не шукаємо там точні дати. Ми повинні зрозуміти зміст діяльності цієї людини. Він знаходився в концтаборі. В цей час Лебідь, якому вдалося уникнути арештів, почав розбудовування організації, якою було завдано гестапо та спецслужбами Третього Рейху, нищівного удару в тому, що фактично вся керівна верхушка була заарештована і знаходилася в містах позбавлення волі під контролем Allgemeine SS. Лебідь почав розбудову організації, Роман Шухевич також знаходився на волі, і вони почали відновлення того, чому було завдано такого величезного удару. І треба розуміти, що Степан Бандера був достатньо довгий строк, причому дуже важливий строк, історичний період розвитку Українського національного визвольного руху, він не був присутній і комунікацій фактично ніяких не було. Це треба розуміти. Бо що сталося в 43-му році, 1 серпня, стався надзвичайний третій збір, який прийняв дуже серйозні поправки до курсу національного визвольного руху, який проводила ОУН, Організація українських націоналістів. Люди, зібравшися на цей збір, вони розуміли, що вони повинні враховувати думку українських націоналістів Центральної та Східної України. А Центральну та Східну Україну їх не цікавило виключно ідеологічна сторона боротьби. Їх також цікавив соціально-економічний аспект. Вони казали, так, ми будемо боротися, ми будемо битися, і ми, наприклад, в результаті здобудемо українську соборну самостійну державу. Ну що далі? Який саме устрій економічний, політичний, соціальний ви пропонуєте? І на це питання західним націоналістам, більш ортодоксальним, було дуже важко відповісти. Вони дуже мало думали над цим питанням і, як правило, використовували моделі, які навіть на той час вже були дещо застарілими і не самими ефективними. Вони були дещо трошки утопічними, можна так навіть сказати. Більш практичні люди Сходу та Центру України, звісно, поставили ці питання. І провідники ОУН на той момент, а саме на кінець 42-го, на початок 43-го року, вони зрозуміли, коли вони побачили, що в лавах визвольних загонів занадто мало людей, вони зрозуміли, що якщо вони цю думку не приймуть до уваги, мобілізація буде недостатньо масштабною. І ця думка була прийнята до уваги. І що сталося під час третього надзвичайного збору? Сталося те, що були прийняті засади реорганізації менеджменту Національного визвольного руху України. Було прийняті більш демократичні засади, принцип фюрерства, тобто одноособного лідера, замінювався на колегіальний орган. Цей колегіальний орган було названо Українською головною визвольною радою. В цю Українську головну визвольну раду запросили представників не тільки організації українських націоналістів, яка все одно залишалася домінуючою силою національного визвольного руху України, також запросили представників інших політичних партій та об'єднань, які, до речі, на цей час майже вже не існували. Багато з них повірило більшовикам і пішло якби з більшовиками спочатку, думаючи, що спочатку вони
якби дійдуть до перемоги там більшовицької справи, а потім вже в межах більшовицької ідеології вони зможуть відокремити Україну і мати Українську республіку, яка буде незалежною. Ні, комуністи таке не передбачали з Кремля, і ці люди були жорстоко обмануті, і багато з них воювало навіть на фронтах там громадянської війни чи там ще в якихось конфліктах, і поступово, скажімо так, черга дійшла до них. Не можна ніколи з росіянами, з носіями цієї ментальності, як то кажуть, брататися та лягати в ліжко. До вас завжди прийде черга після того, як ви їм допоможете впоратися з більш небезпечним ворогом. Історія це продемонструвала багато разів. Це дуже важливий момент, який багато людей, навіть по сьогодні в Україні, так і не зрозуміли, на жаль. Що сталося? Більшовики фактично знищили всі ці партії, там селянські були, якісь там християн-демократів. Я не пам'ятаю всі назви, теж ви можете вивчити матеріали більш детально і для себе це зрозуміти. Залишилися лише маленькі-маленькі шматочки від того, що існувало. Але ОУН, лідери ОУН запропонували цим залишкам партії війти в склад Української головної визвольної ради для того, щоб більш широкі маси населення були охоплені цими ідеями, і для того, щоб менеджмент був більш ефективний, тобто колегіальний менеджмент. Степан Бандера на цей момент був в концтаборі. Після того, як верх у Другій світовій війні взяли союзники, і, на жаль, до цих союзників належала більшовицька Росія, Третій рейх було знищено. У лютому 1946 року зібралися українські націоналісти і створили закордонні частини ОУН, закордонні частини Організації українських націоналістів. Присутні на цьому зборі були дуже різні представники. Були люди, які воювали весь цей час в лавах Української повстанської армії. Їх було в 44-му році головним проводом ОУН в Україні направлено на Захід для того, щоб вони готували еміграцію, для того, щоб вони готували якусь матеріальну, технічну базу для того, що якщо більше не буде змоги зі зброєю в руках протистояти червоній навалі, щоб люди могли потрапити на Захід і там отримати притулок для того, щоб продовжувати вже на політичному рівні займатися національно-визвольною боротьбою. Була частина таких людей, також була частина людей, які були ув'язнені німцями, і їх було звільнено в 44-45 роках. І новий німецький уряд під контролем американців, французів та британців, він цим людям надав, це можна назвати політичним притулком. Тобто цим людям Германія, Німеччина була повинна. І ці люди, і в тому числі Степан Бандера, вони отримали спеціальні аусвайси, де було написано, що ця людина була ув'язана в концтаборів, і тому в них були деякі пільги, якщо можна так сказати. Вони мали право легально проживати на території Німеччини, право працювати, тобто їм були надані деякі права. Степан Бандера був одним з цих людей. На зборі, який відбувся в Німеччині в 1946 році, це сталося 1 лютого, приймалося дуже важливе питання. На цьому зборі з'явилися люди, яких не було ці роки збройної боротьби. І серед них був Степан Бандера і його найближчі помічники. Це Стецько і я забув третю, я вибачаюсь. От.
І що сталося? Вони почали обговорювати конституційні, політичні засади продовження боротьби і, звісно, формування єдиного органу керівництва цією боротьбою. І отут думки дуже сильно розійшлися. Степан Бандера оголосив, що рішення третього надзвичайного збору не є легітимним, бо його там не було, він був в концтаборі, його найближчі соратники були в концтаборі. Згадав третього, Лемківський. От. І це не відповідає тому ідеологічному курсу, який був на стан 40-41 років. І це треба знову повернути назад, так як воно було. Тобто повернути принцип фюрерства, дещо змінити програму на більш таку, більш екстремально праву ідеологію і багато інших питань. З чим друга частина націоналістів, і серед них було багато націоналістів, які проливали свою кров багато років зі зброєю в руках на теренах України, вони з цим не погоджувалися. І вони йому казали, що саме ці зміни, саме ця демократизація програми, принцип колективного, колегіального правління, він привів до масової мобілізації українців лави Української повстанської армії. Це була на сьогоднішній день визнано, що це була надзвичайна армія людей, яка без будь-якої підтримки, будь-якої держави завдавала нищівно, якби, нищівних наслідків своєю боротьбою як військам Третього Рейху, так і Радянського Союзу у справі захисту своїх земель, захисту своєї державності. Другої такої армії не було. Всі інші армії спротиву, таке як, наприклад, французький спротив, Голландія, Бельгія, навіть німці, в них була підтримка. В них була підтримка з боку там Великобританії чи Сполучених Штатів. В УПА такої підтримки фактично не було. І вони досягли таких результатів. Тому цей аргумент використовувався в дискусіях з Степаном Бандерою та його прибічниками. Проблема зайшла настільки далеко, що єдиного рішення не було зроблено. Хоча та інша сторона, опоненти Степана Бандери, вони були готові на компроміс. І вони пропонували якби керівництво колегіальне, щоб відбувалося трьома особами, в яку це колегіальний орган, цей комітет, вони запросили Степана Бандеру. Вони пропонували комітет, який складається Степана Бандери, Льва Ребета, доктора Льва Ребета і Зіновія Матле. Степан Бандера на це не погодився. Вважається, що однією з причин, чому Степан Бандера якби не погоджувався, тому що не тільки він, а також його прибічники, вони були позбавлені, не те, що позбавлені, їм не надали ніяких офіційних посад в організації на той час, коли вони були в концтаборі. Тобто третій надзвичайний збір не враховував їх кандидатури. Їм були потрібні люди, які є присутні, які можуть виконувати якісь функції. Бандера, Стецько та третій, там інші, вони не могли ці функції виконувати. Вважається, що Бандера зайняв такий суворий курс на повернення організації під принцип фюрерства ще за того, що це дало б йому змогу ставити на ключові посади своїх людей, і, звісно, що ці люди підтримали б його кандидатуру як головного керівника, провідника всього цього руху. Потрібно розуміти, що на стан 46-го року з цим не погоджувалася фактично більшість українських націоналістів. І це не просто диванні патріоти. Це були люди, які дивилися в обличчя смерті,
багато разів, які воювали багато років і під землею ховалися від НКВС, і атакували. І ці люди абсолютно мали право на свою власну думку, і вони бачили це по-іншому. Тому, на жаль, після 46-го року ще декілька років пішло на спроби примирення Степана Бандери та його найближчих прибічників з рештою українських націоналістів. Дійшло до того, зустрічалися ще декілька разів, зустрічалися в 47-му році, і на стан 48-го року переговори зайшли в абсолютний тупик. Степан Бандера стояв на своєму, а решта націоналістів стояли на тому, що повинно бути так, як було прийнято в 1943 році. Тоді вирішили звернутися до головного проводу ОУН в Україні, який на той час знаходився там, керував боротьбою і мав, як вважається, вирішальне слово. Звернулися з цією проблемою до них, і головний провод ОУН в Україні відповів два рази. Вони відповіли перший раз, здається, в 53-му році, це рік смерті Сталіна, і другий раз вони відповіли в 1954 році. І в обох їх відповідях, якщо вони були вимушені давати повторну відповідь, то зрозуміло, що комусь там щось не зрозуміло було або не подобалось, і вони вимагали додаткових пояснень. В обох відповідях було чітко сказано, що вони не визнають Степана Бандеру головним провідником руху. Було сказано і рекомендовано, що заради користі, заради інтеграції всіх національно-визвольних фракцій, вони рекомендували знайти загальне мову, працювати разом. І вони конкретно казали, що діяльність Степана Бандери на цей момент є деструктивною для національно-визвольного руху України. Якщо послухати індивідуальні спогади тих, хто залишився в живих, вони, багато з них вважає, що боротьба за кордоном в лавах закордонних частин ОУН була саме не просто за владу, а за те, кого західні союзники, які розуміли небезпеку більшовизму в Європі, кого вони визнають головними керівниками. І боротьба була саме за це. Я в цьому абсолютно не впевнений. Я вірю в те, що одні та інші мали спільну мету. Гроші, я не думаю, що їх так сильно цікавили, а їх цікавив результат. Но вони були... мали діаметральні розбіжності з методологією досягнення цього результату. Чим все закінчилось, ви знаєте. Богдан Сташинський, молодий, тренований вбивця КДБ, був направлений в Західну Європу. Першою його ціллю був Лев Ребет. Доктор Лев Ребет був дуже освіченою людиною і займав дуже авторитетну лідерську позицію серед прибічників рішення Третього надзвичайного збору в 1943 році. Лев Ребет і Зіновій Матла, вони залишилися в складі цього так званого комітету, який мав виконавчу владу найвищу, і саме цей комітет визнавали західні союзники. А Степан Бандера, після того, як всі перемовини зайшли в тупик, і після того, як він не погоджувався ні з якими компромісами, він очолив, скажімо так, якусь окрему фракцію закордонних частин ОУН, яку офіційно союзники західні не визнавали. Закінчилося це. І Богдан Сташинський першим бив Льва Ребета, використовуючи цей спеціальний пристрій, схожий на пістолет, який стріляє отрутою. Вбивство Льва Ребета пройшло непомітним. Було вирішено, що все ж таки це був сердечна якась
проблема. І ніякого алярму це не підняло. Через рік приблизно Богдан Сташинський вже тим же пристроєм, але з подвійним якби стволом, двійним пострілом вбив Степана Бандеру. Деталі всього цього стало зрозуміло лише після того, як Богдан Сташинський, який закохався в німкеню Східної Німеччини і привіз її, незважаючи на всі протести радянського керівництва, керівництва КДБ, привіз її в Росію, але вона ніколи цю країну не сприйняла як свою рідну, ніколи не хотіла там жити. І коли в них народилася дитина, і ця дитина померла в Німеччині, Богдану Сташинському із-за побоювань того, що він зробить щось таке неадекватне, на думку керівництва КДБ, було дозволено поїхати на похорони дитини. Інга, так звали його жінку, і Богдан Сташинський втекли в західну зону Берліну за день до того, як було встановлено Берлінську стіну, і за декілька годин до того, як відбувалося поховання їхньої дитини. Тобто вони розуміли, що агенти, які стежили за ними, вони будуть впевнені, що батьки будуть на похоронах. І вони використали цей момент для того, щоб втекти. Богдан Сташинський здався німецькій владі і розказав в деталях, як проходили ці вбивства. З цього джерела правдиво ми знаємо, що сталося. Така от кінцівка, на жаль, діяльності Степана Бандери. І незважаючи на силу його характеру, незважаючи на те, яку роль як провідника українського національно-визвольного руху ця людина мала, на жаль, треба розуміти і констатувати, що останні роки свого життя він провів внутрішній, а не зовнішній боротьбі. Останні роки свого життя він провів в боротьбі з власними співвітчизниками і з власними побратимами, ідеологічними побратимами. І це дуже прикро. І я не хочу сказати, що Степан Бандера не є для нас прикладом. Він є для нас прикладом. Но ми повинні розуміти не тільки те позитивне і те велике, що ця людина подарувала своїй нації. Ми також повинні дуже добре розуміти помилки або неправильні кроки. Ми повинні їх враховувати, ми повинні на них навчатися. І ми, якщо ми вважаємо себе справжніми бандерівцями, ми повинні використовувати його досвід, іноді навіть гіркий, для досягнення кінечної мети – української соборної самостійної держави, якої на сьогоднішній день, за моєю власною думкою і думкою багатьох людей, поки що ще українська нація не здобула. Нам треба її здобути. Нам треба зробити її міцною, для того, щоб ніхто не міг знову перетворити її в якусь російську або ще якусь колонію. Це є здоровий глузд. І ми дякуємо Степану Бандері, Льву Ребету і багатьом-багатьом героям, справжнім героям України за їх життєвий шлях, за те, чому вони нас навчили, що вони нам залишили, той приклад, той високий стандарт, до котрого нам усім може ще далеко, але ми туди йдемо. Я поздоровляю вас з річницею дня народження одного з головних провідників української національно-визвольної боротьби. Я нагадую вам, що цю боротьбу ще не закінчено. Не давайте солодким брехунам влити ваші вуха брехню. Ця боротьба тільки зараз буде розпочинатися на другому етапі. Пам'ятаємо, вчимося
діємо. Дякую за увагу.